Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда підтримує, щоб українські громадяни, особливо ті, які живуть в сільській місцевості, люди похилого віку, мали можливість отримувати друковану пресу, щоб вона була доступна їм по ціні. Тому що для багатьох із цих людей це, можливо, єдине джерело інформації. Радіо у селах повідрізали, проводи познімали, на металолом усе покрали, сидить людина вовком у сільській хаті, сусідів немає, повиїжджали. І при цьому немає ні газети, ні телевізора, ні радіо. Це наші люди. І вони повинні отримувати інформацію про діяльність Ляшка і про бездіяльність влади. І в результаті чого українці позбавлені можливості задовольняти свої елементарні потреби. Але водночас я хотів би сказати всім, хто проти поштарів, хто намагається принижити цих героїчних, в основному жінок, які десятки кілометрів щодня тягають важку торбу на велосипедах і в сніг, і в дощ, і літом, і зимою. І ці поштарі – це як дорога життя для багатьох людей у сільських місцевості, для багатьох пенсіонерів. Я просив би до поштарів ставитися з великою повагою. Вони дуже важко працюють за копійчані зарплати. Треба віддати належне, зараз оновлюються основні фонди, з'являються нові там автомобілі тощо, але цього недостатньо. Ключове – це підвищення зарплат, щоб людина за свою роботу отримувала достойну зарплату. І ми підтримаємо законопроект, який дасть можливість утримати тарифи на доставку преси, але ми вимагаємо в прикінцевих положеннях до цього законопроекту записати обов'язок уряду передбачити кошти на виплату зарплат поштарям. Тому що завтра вийде так, що нічим платить буде людям зарплату, будуть скорочення, і як наслідок нашим пенсіонерам не доставлять пенсії, не доставлять газети і всього іншого. Руки геть від пошти, з повагою до шахтарів, з повагою до поштарів, з повагою... Отже, колеги, хочу повідомити... Після обіду ми продовжимо.